Кустиківська Україна сьогодні, 31 березня, обирає главу держави. Тим самим робить свій вклад у майбутнє її. Територіальний виборчий округ номер 71 з центром міста Хуст включає також Хуський район, Тячівщину і Іршавщину частково. Всього ДВК на окрузі 103. Більшість виборчих дільниць 71-го округу знаходиться на Хущині. У Тячівському районі їх нараховується всього 12, а в Іршавському – 22. До слова, усі без винятку були відчинені вчасно, без затримок. Щодо членів виборчих комісій, то вони зібралися раніше. Однак без нюансів таки не обійшлося. Всі ми зібралися, як в 7 годин, комісія була, кворум був, ми приступили до своїх обов'язків. Вісім годин ми почали збирати інформацію. Практично у нас великих проблем не було, всі дільниці запрацювали, я дуже радий. Але ми його вирішили. На які дільниці? Іршава. Ну а що там сталося? Ну, голова запізнився трошки. Не запізнився, а люди почали приїжджати невчасно, без 15-8 прийшов і все. Але ми зробили так, що все нормально. Тобто це не вплинуло? Ні, ну я кажу, без 15, все, комісія була, просто він трошки замешкався, ну то по сімейних обставинах. Відтак президентські вибори розпочалися о 8-й ранку. І вже в перші хвилини виборчого процесу громадяни почали голосувати. Ну як для вибору президента, так як всі. Наскільки важливо це? Ну, я думаю, дуже важливо, особливо тепер. Це вже в мене буде 16-й президент. Так що я їх пережила, слава Богу, і прийшла тепер, проголосую, щоб в нашій країні був мир, спокій, добробут, щастя і кохання. Бюлетенів в ОВК надійшло на 0,5% більше, згідно з чинним законодавством. Таким чином, їх налічується близько 154 тисяч. Що стосується порушень, то таких не зафіксовано. Принаймні, у першій половині дня виборів не було жодного. На дану хвилину ніякої інформації немає, ніяких скарг, порушень, дзвінків не було. Все працює у нормальному режимі. Ну, на рахунок спостерігачів, дзвінків теж не до нас не надходили. Такі нюанси просто є дільниці, де ДВК просто інформують нас, просто вони страхують себе, щоб скільки чоловік. Бо буває так, наприклад, Юлія Тимошенко має зареєструватися 4 спостерігачі. Ну, переживають, ми їм пояснюємо, що лише на дільниці. Ви маєте право їх всіх обов'язково зареєструвати, а на дільниці мають право бути лише 2 людини. Ну, і мають графік зробити, то таке питання вже між собою. Явка зранку була низькою і здебільшого своє волевиявлення здійснювали люди похилого віку. Ближче до обіду почала приходити і молодь. Більш активними виборці були у другій половині дня.